Співпраця бізнесу зі студентами. Оператор LifeCell підписав договір про співпрацю з Черкаським державним технологічним університетом. Цей договір між мобільним оператором і навчальним закладом відкриває широкі можливості для студентів, як підвищення практичних навичок, так і з точки зору перспективи працевлаштування. Ми долучаємо до підготовки наших фахівців як бізнес, так і державний сектор. І це, як кажуть, створює ті умови, де виходить висококваліфікований фахівець. Є спеціальності, які телекомунікація, радіоінженерія, програмування, де безпосередньо працюють наші фахівці. І ми задоволені тим, що саме LifeCell звернула увагу на наших фахівців і вона їх активно використовує. Підтримку технічної освіти та сприяння розвитку молоді компанія LifeCell вважає своїм пріоритетом. Її експерти вже не перший рік не лише навчають студентів та їхніх викладачів, а ще забезпечують технічним обладнанням. Ми максимально тісно співпрацюємо з українськими вишами, особливо з профільними факультетами радіоелектроніки та телекомунікацій, адже працюємо у високотехнологічному бізнесі, що потребує дуже кваліфікованих спеціалістів. Україна в цьому плані багата. Тут є університети, що забезпечують найкращі кадри для нашої галузі. LifeCell активно співпрацює з іншими українськими вишами, зокрема в Харкові, Львові та Києві. Для ефективної роботи там було відкрито телеком-лабораторії. Подібна вже незабаром може з'явитися і в Черкаському університеті. Черкащина – один з пріоритетних регіонів для нас. Маємо гарні відносини з обласною радою та міською адміністрацією, а тепер ще з Черкаським державним технологічним університетом. Ми задоволені співпрацею, відчуваємо, що нам тут раді, і ми, своєю чергою, завжди охоче повертаємося до цього чарівного міста.